1400 пляшок підробленого коньяку. На Закарпатті затримали 4 чоловіків, які виготовляли фальсифікований алкоголь в одному з гаражів в Ужгороді. Їх затримали поліцейські, а на імпровізованому складі виявили майже 1500 пляшок контрафактного коньяку «Закарпатський». Виготовляли його мешканці Ужгородщини. Наразі виявлений фальсифікат вилучили та відправили на експертизу. А правоохоронці проводять невідкладні слідчі та розшукові дії. Першочергова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 3 статті 199 Кримінального кодексу України – це виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання марок акцизного збору, вчинені організованою групою або в особливо великому розмірі. Згідно санкції даної статті, за вчинення даного злочину підозрюваним буде загрожувати покарання від 8 до 12 років з конфіскацією майна.